Світ вшановує жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Німецька нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером вбила і замордувала 6 мільйонів євреїв. З них близько 1,5 мільйона людей на території України. В канцтаборах та гетто, які створили нацисти і куди примусово звозили всіх євреїв, вижити змогли одиниці. Серед них і Клара Юр'ївна з Івано-Франківська. Шестирічною дівчинкою вона потрапила в табір смерті. Пробула там більше року, але змогла втекти. Про жахіття, які їй довелося пережити в ті часи, вона розповіла Жанні Дучак. Це фотографія, де я була, це паренька. Я в неї була. Клара Юр'ївна показує світлину своєї рятівниці. Жінки, яка прихистила її та переховувала від німецьких нацистів в часи Другої світової війни. Я так її любила. Вона мені сорочку вишила на Великодні свята. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, Кларі Юр'ївні було лише 6. Вона жила з батьками в селі, недалеко від Станіславова, нинішнього Івано-Франківська. Каже, її родина мала хату, сад і землю. Та влітку 41-го, як тільки німці окупували територію Прикарпаття, почалися масові вбивства євреїв. Родина пані Клари втекла в місто, яке тоді контролювали ще угорські війська. Ну, голова цієї ради попередив, коли буде. І щоб ми йшли, і ми відти і вийшли з села, і сказали, що тут вже що буде добре, що нікого не будуть чіпати. Та буквально за кілька тижнів німці зайшли в Станіславів, і там теж почався масовий кривавий терор. Нацисти створили гетто, куди насильно переселили всіх євреїв. Там опинилася і Клара з батьками. Забрали нас в гетто. Старших людей у поле заставляли робити. Діти щось теж там на землі щось копали і били нас. Зберігався тут такий шрамчик, що мене били. Це вхід в гетто, фотографія на Бельведерську вулицю. Основний шлюз до гетто. Територія гетто охоплювала майже чверть всього міста, огороджена великим парканом із колючим дротом. Вийти можна було лише за наявності спецперепустки. Відповідно тодішніх німецьких правил окупаційних, у кожному місті і містечку робилось гетто. Що це було концентрейшн гетто, зганяли зі всієї області, а в одній кімнаті по 20 чоловік. Їсти нема що, всі мруть з голоду. В гетто ситуація була страшна. Це фактично концентраційний лагер. В тому найгіршому розумінні задача цього лагеря було, щоб людина в ньому вмерла. Проносити продукти в гетто заборонялося. Люди там гинули щодня від голоду, хвороб, тортур та розстрілів. От і в один день там зігнали більше 20 тисяч народу. І просто день був довгий, а то якраз ще сніжок був. І коротше вбили тоді там 12 тисяч з копійками в один день. Нацисти не жаліли навіть дітей. Загальна система була яка? Винищення єврейського населення повністю. Діточок підігнали десь 4 сотні туди, в кінець Бельведерської. Ну, їх там кого вбивали, кого порубали на куски, кого руки-ноги там голови повідкидали. Від нацистської кулі загинула і мама пані Клари. Одного дня вона просто не повернулася додому з примусових робіт на полі. Маму убили. Якби були всі загинули, якби не цей чоловік, що він нас спас. Цей чоловік працював поліціянтом в гетто і добре знав її батька, був з їхнього села. Він і допоміг втекти. Тато знав дуже добре цього чоловіка. Вони договорились, що він вибере такий момент, що він нас виведе з гетто. Ну і так було. Тато йшов і думає, куди йти, священника нашого Ворохованського. Сільський священник прихистив Клару із татом на ніч. Потім знайшов їм безпечніший сховок – хату свого дяка на околиці села серед лісу. Багато дітей йшло служити. І священник сказав, що мене підготовить. Ну, я дуже була худа, мала, не дуже не хотіли мене і брати.
Але одна родина таки пожаліла і взяла дівчинку до себе пасти корови. Згодом в селі Клара потоваришувала з дівчинкою-сиротою на кілька років старшою. Її звали Паранька. Вона замінила маленькій Кларі маму і тата. І так вона захотіла, щоб я до неї пішла. Я тоді перейшла до неї. З батьком Клара зустрілася вже після закінчення війни. На той час вона навіть не знала, чи він живий. І після війни десь 2 роки, десь мене тато знайшов, вони, тато мене забрав. Я дуже не хотіла, я була привикла до Паранки. В рідному селі пані Клари до приходу німців жило ще 9 єврейських родин. При німецькій окупації всі родини. В вашому селі всі загинули? Всі загинули. Тільки ми залишились. За різними даними, за 3 роки нацистської окупації в Івано-Франківську було вбито і замордовано більше 100 000 євреїв. Через гетто в Станіславові 127 з гаком тисяч людей нашого брата, з котрих 100 000 приблизно з гаком вбито тут на місці, а 26,5 там плюс-мінус тисяч вигнано до Белшца, до концтабора вивезено. От. І вбиті там. Після війни переховалися тут, в Станіславові, до 150 чоловік навіть, може, і ні. Серед дивом врятованих і Клара Юрівна. Зараз їй 89. Своє життя вона присвятила допомозі людям. Майже півстоліття пропрацювала терапевтом в одній з франківських поліклінік. Каже, не було і дня, аби вона не згадувала ті страшні часи, які їй довелося пережити в дитинстві. Та завжди гадала, що більшого зла, як тоді, вона ніколи не побачить. Як же вона помилялася? Бачу кожен день. Я не можу пережити, бо я згадую то все, що було, а тепер повторяються. Русські, вони ще гірші, як німці. Жанна Дучак, Зіновій Афанас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.